У нас в 2022 році, 22 грудня, загинув наш воїн з нашого села Микола Питель. І родина після його поховання десь мала такі намірення, щоб десь щось пожертвувати, залишити в пам'ять про нього. І в нас, власне, тут тих два місця, які тут є, вони колись десь були дзвони. Ми шукали старі дзвони кругом біля церкви, людей питалися, десь вони поділися під час Другої світової війни. Ті, що залишилися, то ще ми віднайшли, а це не було. І я запропонував, щоб можна було, якщо вони мають такі намірення, бажання, придбати церковний дзвін і назвати його в честь пам'яті їхнього батька, чоловіка Миколи. На дзвоні зображений ікона з тамтої сторони святого Миколая, чудотворця. Дзвін пам'яті загиблого захисника встановили на дзвіниці церкви Покрови Святої Матері Божої в селі Грабовець Великогаївської громади. Освятив його єпископ Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви Володимир Фірман. Микола Питель воював з 2014 року, захищав Донецький аеропорт. Коли розпочалося повномасштабне російське вторгнення, знову став до лав Збройних сил. Всі сумуємося, сім'я, оплакуємо свого мого чоловіка, але лишилася донечка прекрасна, зять, онучка є. Життя продовжується. Я дуже рада, що я змогла купити цей дзвін на церкву, бо кожна хвилина мого життя – то завдяки Богу. Все життя наше для Бога. Ми живемо, надіємо, що буде кінець війни цієї, що буде перемога скоро і що буде в нас все добре на Україні. Донька загиблого захисника Тетяна Мар'яш каже, вдячна всім, хто долучився до встановлення дзвону пам'яті її тата. Батько був хорошою людиною, дуже доброю. Не можу сказати, що він був якимсь суворим батьком, був дуже добре, все дозволяв мене. Мати була більш суворою. Свята завжди відвідував храм. Я думаю, що він був би дуже радий такому, такій пожертві наші. І цей дзвіник буде дзвонити, все життя буде закликати всіх людей до храму. Світлана Баворовська – односельчанка Миколи Пителя. Каже, до російсько-української війни він працював підприємцем. Я думаю, це буде дуже таким гарним вчинком для них. І дуже велика пам'ять про Миколу, який захищав нас, захищав Україну і віддав своє життя. Діана Качуровська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.